Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. У селі Старі Петликівці та Білявинці Бучацького району ввели карантин на 60 днів через сказ у вовка, який покусав двох жителів. Це перший випадок у нас в районі, де вовк зайшов у населений пункт і напав на людину. У тернопільській школі номер 10 учні молодших класів навчаються при температурі 13-14 градусів тепла через застарілу систему опалення, каже директор школи Олег Горбоніс. Але проблема, в принципі, виникла тільки цього року. Це перший поверх школи, де навчаються, власне, учні молодших класів. У Тернополі зафіксували два нових рекорди міста – найшвидше подолання дистанції навколо тернопільського ставу взимку без верхнього одягу та найшвидше розривання колоди карт руками. Готувався пару тижнів, а взагалі тут 25 років готуюся кожен день, тому що кожен день плаваю, бігаю. У мене на тренуваннях по-різному було. Було таке, що за 15 секунд рував, було таке і за хвилину, і за дві, і за три. У селах Старі Петликівці та Білявинці ввели карантин на 60 днів через сказ у вовка, який напав на двох жителів, повідомив спеціаліст відділу ветеринарії Бучацького управління Держпродспоживслужби Володимир Стадницький. За його словами, завтра о 10-й годині вакцинуватимуть усіх домашніх тварин у цих населених пунктах. Також о 7:30 10 мисливців відстрілюватимуть лисиць і вовків у лісі поблизу цих сіл, повідомив голова районної організації Товариства мисливців Василь Сеник. Півгодини тому наш кореспондент Марія Котенко повернулася з Бучацького району. Зараз матеріал готується до ефіру, а поки що переходимо до інших тем. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 10 учні молодших класів навчаються при температурі 13-14 градусів тепла через застарілу систему опалення, каже директор школи Олег Горбоніс. Проблема є. Але проблема, в принципі, виникла тільки цього року. Минулого року проблеми в цьому класі, як і, в принципі, молодші школьні були. Це перший поверх школи, де навчаються, власне, учні молодших класів. Тобто перший, третій, четвертий клас. Вони займають весь перший поверх. Проблема, власне, є в цих двох кабінетах. 10 і 11 – це кінцеві кабінети, гілки опалення. І, можливо, власне, з цим появилося. Система опалення стара. Школа вже 50 років, вона 69-го року працює як навчальний заклад. Ситуацію прокоментувала заступник начальника міського управління освіти Ірина Сум. При формуванні бюджету на 2019 рік є звернення керівника закладу і є визначена сума, яку він просить на капітальний ремонт системи опалення. Яка це сума? Це сума, яка прописана у листі керівника закладу, вона складає 1 мільйон гривень. Якщо буде тільки можливість у зимовий період, коли діти підуть на канікули, буде дозволяти погода, ми частково усунемо ті неполадки, які є у системі опалення. Наша знімальна група завтра поспілкується з учнями школи, їх батьками та вчителями щодо умов навчання в закладі. Рекорд. Найшвидше подолання дистанції навколо тернопільського ставу взимку без верхнього одягу в історії Тернополя встановив Василь Шевчук з Хоросткова Гусятинського району. Він пробіг босоніж дистанцію 9 кілометрів за 1 годину 14 хвилин 56 секунд. 55-річний Василь Шевчук готується до встановлення рекорду Тернополя. Готувався пару тижнів, а взагалі тут 25 років готуюся кожен день, тому що займаюся зимовим плаванням. Кожен день плаваю, бігаю. Для чого роблю? Щоб показати людям, що то є здоровий спосіб життя, що зимове плавання може, каже, допомагає в аптеку не ходити, зекономлювати на цьому. Разом із ним бігтимуть троє тернополян, серед них 63-річний Юрій Цікало. Я почув, що я такий забіг. Думаю, підійду, пробіжусь, просто мені цікаво. Йде свого роду переохолодження організму. Я, наприклад, бігаю дуже багато, я прибігаю в тиждень 100 кілометрів. У мене запасу жиру немає ніякого, ніякої прослойки. Мені простудитися на вітрі – це елементарно. А це, типу, я вважаю, що це як морж.
Василь Шевчук вибігає від водно-спортивної бази. Дистанція у 9 кілометрів пролягає через мікрорайоновий світ. Село Біла, Кутківецький ліс, набережну Юставу. Фінішує за 1 годину 14 хвилин 56 секунд. Емоції. Класно. Ну, добре, що мої ноги ніде, щоб проблем не було. Погода класна, бачите, хоч би що. Ноги так само все дуже. Вручив диплом Василю Шевчуку про встановлення рекорду найшвидше подолання дистанції навколо тернопільського ставу взимку без верхнього одягу в історії Тернополя. Ініціатор створення книги рекордів міста Леонід Бицюра. Було світаємо всі ще черговим рекордом. Це вже 33-й рекорд. А у вас вже який рекорд? Це четвертий. Четвертий рекорд. Четвертий рекорд в за кар'єру Василя в самому місті Тернополя. Я вас вітаю. Все, дякую. Також разом із Василем Шевчуком бігли члени бігового клубу «Тернопіль» Олександр Гром'як та Зоряна Биндас. Гарно біглося ним разом. Емоції, звичайно, позитивні, тому що з людиною, яка без одягу біжить поряд, а ти в рукавицях, в теплих штанах. Напевно, це дуже складно. Я не уявляю, як можна босому бігти по такому. Це дуже круто. Я б не повторила точно. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, Василь Шевчук має ще три встановлені рекорди. 28 серпня 2016 року він 63 рази за одну хвилину відтиснувся від підлоги на двох пальцях обох рук. Цей рекорд зафіксований Книгою рекордів України. А на цих кадрах ви бачите, як 28 серпня 2017 року до Дня міста Василь Шевчук 50 разів відтиснувся на п'яти цвяхах, вбитих в дощечки. А також от зараз, 5 жовтня, бачите, на цих кадрах він відтиснувся 38 разів від підлоги з опорою рук на ножах та з опорою ніг на цвяхах. Ці рекорди зафіксовані у Книзі рекордів Тернополя, повідомила ініціатор створення Книги рекордів Тернополя Наталія Чорна. І за 22 секунди розірвав одночасно три колоди гральних карт 37-річний Андрій Балабух з Гусятинського району. Встановивши новий рекорд міста, найшвидше розривання колоди карт руками в історії Тернополя. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 37-річний Андрій Балабух показує, як розірвати колоду карт. Каже, готувався до встановлення цього рекорду місяць. Не знаю, в мене на тренуваннях по-різному було. Було таке, що за 15 секунд рував, було таке і за хвилину, і за дві, і за три. Це я не можу сказати. Виникла ідея, побачив, був в інтернеті, що один російський спортсмен рвав. І він має встановлення, він встановив теж якийсь там світовий рекорд. Він розірвав 4 колоди карт, але це є в книзі рекордів Гіннеса. Перед встановленням рекорду тернополян Микола Желізняк пробує розірвати колоду карт. Та важко, не годен. Не можу, точніше. Та що? Не годен. Як я одну не годен розривати, то як три не знаю, як розривати. Андрій Балабух розриває одночасно три колоди, а це 108 карт за 22 секунди. На найшвидше розривання колоди карт руками в історії Тернополя нагороджується Андрій Балабух. Тут треба уточнити трьох колод карт. І рекорд зафіксовано 4 грудня 2018 року. Тернопіль, набережна Тернопільського ставу. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Андрій Балабух 5 жовтня цього року біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки встановив рекорд Тернополя, підняв 4 рази однією рукою 2 гирі вагою 32 кілограми. Рекорд зафіксований у Книзі рекордів Тернополя. Зазначу, Книга рекордів Тернополя створена у 2017 році. У ній зафіксовано 33 рекорди, повідомив ініціатор створення Книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра.
І повертаємося до теми, якою розпочинали цей випуск. У селах старі Петликівці та Білявинці ввели карантин на 60 днів через сказ у вовка, який напав на двох жителів. Повідомив спеціаліст відділу ветеринарії Бучацького управління Держпродспоживслужби Володимир Стадницький. За його словами, завтра о 10-й годині вакцинуватимуть усіх домашніх тварин у цих населених пунктах. Також о 7:30 10 мисливців відстрілюватимуть лисиць і вовків у лісі поблизу цих сіл, повідомив голова району. Організації Товариства мисливців Василь Сеник. Півгодини тому наш кореспондент Марія Котенко повернулася з Бучацького району. 1 грудня о 8:15 ранку 46-річний Богдан Козира оглядав свою господарку. Ось на цьому місці на чоловіка напав вовк. Але я все так пам'ятаю. Я проходжу сюди. Я знаю, до цього місця. Отако я вже тут побачив. І він вже вон там, біля тієї будівлі був. І ми зійшлися поглядами з ним. І він як на якусь мить. То не головне, що запам'ятати, якась мить він. Воно мені здавалося і швидко, і дуже так ніби запам'яталося, але він дивився на мене. І потім починає бігти. Я знаю, як то воно все вийшло так. Ну, але що то відро йому? Поможе, пустеньке, таке легеньке, грам 300-400 грам, важило, що я міг стримати вовка цим відром. І там є ще вище у нас люди. Це перший випадок у нас в районі, де вовк зайшов у населений пункт і напав на людину. В даний час у нас на території району вже третій рік перебуває стая вовків, і ми стараємося їх знищити, а взагалі їх, щоб вони не мігрували у нас на території району. Карантинні обмеження накладено на два села, але одна сільська, Старопетлівська сільська рада. Ну, будемо проводити карантинні заходи. Карантинні заходи тривають 60 днів, 2 місяці. Будемо проводити антирабічні щеплення собак, вже мобілізована група ветеринарних лікарів, і будемо проводити дані заходи. Заходи у нас розписані не тільки для ветеринарної служби, і для інших служб. Ви зразу замітили, може, за 2 метри від себе. Щось таке, ніби собака біжить. Я зразу не звернув, а тут чую удар в груди. І він мене повалив, і почали ми такі ніби боротися. Там місток і відразу рів. І я з вовком скотився в рів. Він почав кусати пальці мені. Отак тут, де чиколонок, почав кусати, почав пальці дуже тріщати. І я думаю, треба рятувати пальці, такий сигнал мені прийшов. І відразу я руку запхав йому в пащу, в горло так все. І я кричив, напомічав, то вечір ніхто. Але щось вовку і то не сподобалося, що йому в пащу запхав руку. Він зірвався, побіг напрямі лісу. Зазначу, 1 грудня у селі Старі Петликівці Бучацького району вовк покусав місцевого жителя. До цього, за словами Наталії Грицько, ввечері 30 листопада ця ж тварина покусала чоловіка в селі Білявинці. Вовка місцеві жителі вбили. Більше дивіться о 20:40. Команда Тернопільської школи з вивчення основ економіки перемогла у зональних змаганнях серед третьокласників масиву «Східний» на іграх патріотів. Спортивно-патріотичний фестиваль відбувся у спортивному залі Тернопільської школи номер 10. Змагалися учні загальноосвітніх шкіл номер 10, 15, 23, класичної гімназії та школи з вивчення основ економіки. 50 учасників протягом години змагалися у 3 спортивних естафетах та 3 інтелектуальних. Подробиці у сюжеті. Ігри патріотів розпочали з представлення команди. Їх 5 – козачата, олімпійська надія, юні соколята, крокс, соколята. Діти одягнуті у спортивну форму 5 різних кольорів. У руках – емблеми команд. Спортивна естафета складається з 3 завдань – спритний та кмітливий, біг по драбинці, попади у ворота. Я бігала стійки, і там були фішки. На фішках писало місце, яке треба було знайти. Порекордний Андрій з Тернопільської школи номер 23 щойно завершив естафету «Попади у ворота».
Мар'ян Селюк з класичної гімназії разом з командою щойно брав участь в інтелектуальному змаганні. Ми не можемо знайти пази, які потрібні. Ми не можемо їх скласти докупи. Турнір, розповіла організатор змагань Надія Головко, вони проводять уже вчетверте. Цього разу об'єднали спортивні завдання та інтелектуальні з історії культури України. Діти можуть проявити себе у презентації, у спортивних естафетах, а також можуть проявити свої інтелектуальні знання у вікторині. Також різноманітні загадки на історичну тематику, культурну. Вони також не позначають на карті географічні об'єкти. Прості на рівень знання 3 класу, що не виходить за програму навчальну, наприклад, предмету «Я і Україна». Все в межах програми. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, завтра турнір відбудеться у школі номер 3. Фінал змагань буде у вівторок, 11 грудня о 14 годині. Загалом участь у фестивалі протягом тижня візьме 34 команди третьокласників Тернополя, повідомила Галина Федорович. І на завершення про погоду. Завтра в області хмарно, вночі прогнозують мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу. Вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер з переходом на південно-західний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 градусів морозу, вдень – 0 градусів. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І вже за кілька хвилин в ефірі нашого каналу тема дня, а наступний випуск новин о 20:40. Нагадую, що наші новини також можете переглядати у Фейсбук на сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». Побачимось.